Друзі, всім привіт! Побачив, що останнім часом дуже багато хто пише про те, що необхідно частіше заливати нові відео. А як ви вже зрозуміли, я не тільки читаю ваші коменти, а ще й прислухаюсь до них. Тому хочу вам повідомити, що 26 і 27 лютого відбудуться зйомки нового шоу. Якщо ви хочете на них потрапити, в описі під цим відео я залишу контакти менеджера. Тож запрошуємо всіх бажаючих і зустрічаємо нашу сьогоднішню гостю. Тінка, ваші оплески! Дай Боже здоровлячко всім, щастя, всіх гараздів. Я ж кажу, ну наче Вася Харізма, тільки знаєш, тільки... Тільки не Вася Харізма. Тільки не Вася Харізма. Так, слухай, я дуже поважаю тебе, я дуже поважаю. Файно, це дуже люкс. Дивись, я думав, що ти прийдеш в своєму гуцульському, вбранні. Та, ми ж входимо по хліб в магазин. Завжди, я ж так розумію, що і по хаті так. Типу перевділи мене, знаєш, типу так незручно заставили ті красиві. Ти така, думав і просто зриваєш. Блін, ну це мені треба десь таке зробити, реально. Скажи мені, Ір, я ж можу Іра до тебе звертатись? Ну так, мене хрестили. Так хрестили. Так. Слухай, ти бачила шоу наше? Трошки, так. Супер. Ну, мені подобається, що всі такі. Ні, ми просто хотілося всіх подивитись і всіх попромотували, там, щоб кожен по одній історії. Ця фраза, це така опасна, хочеться всіх подивитись. Зазвичай в готелях, в лобі кажуть, можна всіх подивитись. Я тоді швиденько правила нагадаю тобі і нашим глядачам. Правила. Гра складається з кількох раундів. В кожному з них я буду ставити запитання, яке стосується твоєї біографії. Відповідаєш правильно, розповідаєш історію, в якій собою пишаєшся. Неправильно – ту, де тобі за себе соромно. Та це ще не все. Протягом гри у тебе є дві підказки. Право на один телефонний дзвінок і прожарка від пінап. Тоді пропоную починати під ваші оплески перше питання. Питання під номером 1. Ти народилася в місті Надвірне Івано-Франківської області, тому що питання буде стосуватись твого рідного міста. За якою адресою розташована Надвірнянська міська рада? Варіант А. Івана Мазепи 34, варіант Б. Івана Мазепи 22, Мазепи 25, Мазепи 29 і Мазепи 20. Типу, я думала, буде там Мазепи, Грушевську, вже якась. Лесі Українки, так, по гривням тут, ми по наче суті, йдемо, типу, да? Ну, ж рада міська. І, ну, тут, по суті, цифру, та, треба вгадати. По суті, типу, цифра, да. То, що це Івана Мазепи, це точно. Ну, шляхом нехитрих математичних вирахувань, то да. Типу, нема такого, що я виберу Івана Мазепи, я такого варіанта нема, Івана. Да, Лесі Українки 42. Надвірнянська міська рада. Надвірнянська міська рада. Я колись там получала грамоту. За що? За заслуги перед містом. За культурну діяльність від мера міста, який мене забув, коли я вже приїхала фіїнкою. От голова, блін. Я була людина року 2003. Да ти що? Так. У мене є медаль. А ти мер на якому місті був? Чого? В цьому списку людини року. Мені було 9 років, там, по-моєму. Я не знаю, що, у мене така медаль. Мене... Я потім, коли був День міста Надвірне, я приїхала, ходила з тою медаллю просто по місту. Я просто думаю, куди її ще одягнути? Добре, це був 2003 рік. Значить, нам Мазепи 34, там є цифра 3. 34? О, це мені подобається ця логіка, там є цифра 3. Ми приймаємо цю відповідь, але, на щастя, для нас це неправильна відповідь, тому що Івана Мазепи 29. Слухаємо історію. Історію, це має бути зашкварна історія. Зашкварна. Да, да. Зашкварна. Зашкварна. Зашкварна, зашкварна. Я думаю, така, просто, типу... можна почати з дитинства ж, правильно? Це ідеально. З дитинства? Да. Добре. Як і кожен другий мешканець нашої прекрасної України, своє літо я проводила в селі. В селі, де ніхто за тобою не дивився, де типу, ти проснувся, прийшов вночі, і баба така, а, там були внуки. Головне, кури там, внуки там потім будуть, проголодаються, прийдуть, коротше. Ну і в селі така історія, ти можеш гуляти просто там в мішковині якісь коло хати, бігати по селу, але коли ти йдеш в магазин, ти маєш, блін, одітися ідеально. В люди просто виходиш. В люди. Ти йдеш в люди. Ти йдеш в люди, ти береш новий пакет. Ти береш прям то, що до церкви, знаєш? Ну, і мені було років 7, здається. Так, 7. І в мене там двоюрідний брат, ми з ним, йому 8. Да.
Ну, і ну ж, типа, трошки далеко там до магазину, і в нього у нас був ровер Україна, такий да. Оце з рамою рівною, такий здоровий. Це коли ногу так да, підрав. Да. Ну і він до рами не діставав, щоб типу, це. І нам треба було сідати з лавки прямо на той ровер. Типу, я з лавки, він тримав ровер, я засідала на раму, і він з лавки сідав типу, на ровер. Щоб спуститись, приблизно така сама історія. Мені треба було спригнути, і він став. Ну, ми на ровері. Ну, да. Я діваю, в мене такий костюм великодний, такий, в покемони в мене такий був. Вдіваю той костюм, сідає брат оце на раму, все. Баба дає новий пакет постіраний. Постіраний. Постіраний пакет. І ми шуруємо там магазин, все, умовно. А пакет BMW, вибач? Такий чорний BMW. Та, або BMW, або Boss. О, та ви багата сім'я. Ні, ну ми багачі були. Ти з другої сім'ї? Ми багачі, ми навіть то не скриваємо. Що ми. І ми їдемо там все по хліб, все хліб купуємо. Знову там шукаємо лавку біля мене. Ну прям це процес, це процес. Там, але ти вже як їхав, ти там зарядився, там дві буханки хліба, дідові курити. Да. Все, ти сів. Це не лавка, це причал. Пришвартувалися. Да. І ми типу, вертаємося назад. І тут класика жанра, оце ланс спадає з велика. Ланс. Да. І брат їде і каже, Ірка, зараз будемо, типу, тормозити не можемо, затормозити не можемо, бо ланс летів. Ти стрибай. Стрибай, я кочуся і пускаю велик. Я на тебе наїду і зупинюсь. Ну і я така, я поняла, їдем там, він вже майже доїжджає, вже зупиняється, і тут він каже, стрибай. Я стрибаю і така, хоп, і їду. Їду вниз, їду, дуже довго їду, в чомусь такому теплому. Їду, просто лежу вже і їду вдаль. І я така, а перед тим корови пасли. І я міни. В своєму великодньому костюмчику в покемон, я просто піднімаюсь, а воно от просто з ніг до голови ззаді, просто все в гамні. І я така, мої покемони! І брат просто почне угорати так, і стоїть, не може рухатись, дихати не може. І я така, ні, я не піду додому так, по селу, по центру села. Я думаю, я йду десь вуличками. Я йду десь через щось іду. Він з мене просто рже плаче. Везе той велик. І я думаю, я йду. А це там жара була 40 градусів, блін, жари. Я думаю, що там вже мухи за мною летіли. 100%. І я просто, заблудилась. Я десь пішла якимись дорогами, як в нас кажуть, псячими стежками ходити. Я десь ходила, просто вечоріє. Моя мама там ходить, визирає мене для цього, це ж телефону немає, нічого немає. Ну, да. Я просто виходжу, воно вже там прям прижилось. Прилипло таке. Ну, там вже зі мною цивілізація говорила, вже таке, типу, нам туди, там вже GPS налаштувався. І я просто приходжу до хати, заходжу, все в сльозах, в гамні. Наче і моя мама така, стій там, і просто шла, бо брат вже ж типу, передав де я. Просто шлангом, типу, я в тюрмі. Просто мене помили там в тому костюмчику. І це ну, було так, мені було, ганьба мені трохи, була. Да, трохи ганьбіще є. Така, так. Да. Але от пройшло кілька років, і ти розповідаєш це. Це з посмішкою. Це з посмішкою. Клас. Це так, знаєш, що тягар з плечей. Психотерапія в нас тут така, да? Бачиш? Ні, село і гімно, ну, особливо коров'яче, це класіка. Це класіка, класіка. Я пам'ятаю свою футболку Шевченка Мілан. Яка була так само в гамні. Але знаєш, що ми робили? Ми грали, ми такі з дитинства були любителі екстріма. Типу, треба було стояти біля ліпьошки з гамном, а хтось інший кидав каміння. В камінні. І треба типу, ви робили веснушки? Типу. Ну, типу, так, да. Але треба було, типу, ти пацан, якщо ти не рухаєшся з місця. Ти в гамні, але ти пацан. Так. Ну, типу, така тема. І потім, ну, ти як у відповідь. Ну, така, знаєш, це в нас, я жив в селі Фонтанка, це була фонтанська рулетка, знаєш, така. Ага. Да. Бажаю здоров'я. Мене звати Сергій Форсунка, і я природжений таксист. Ви знаєте, у всіх в дитячих садочках на шкафчиках були полунички, яблучка, а в мене не було часу ходити в дитячий садок. Я в цей час таксував. Зараз я підвожу тільки зірок, бо почав заправлятись на зірковій заправці UPG.
Якось підвозив додому мамаріку, так вона мені вже за 9 років простою винна. Ще якось підвозив Діану Глостер, але ви її, мабуть, не знаєте. Просто в мене на Ютубі випуск з неї взагалі ніфіга не набирає. Я от думав, може тут його покрутити. Підвозив Манатіка, він мене похвалив, поставив 5 зірок, сказавши, що в мене дуже просторий бардачок. А, до речі, Могилевська теж мені якось 5 зірок залишила, але потім зателефонувала, попросила, щоб я їй назад коньяк повернув. Тому якщо хочеш бути в топі, заправляйся на UPG. Звикай до кращого. Співробітники UPG турбуються про якість палива більше, ніж я про свої зуби. Бо кожен бензовоз має пломбування, а паливні резервуари проходять постійне чищення. Кожна партія продукту має власний сертифікат та паспорт. Дизель з США, а бензин з Німеччини. Тому з нашим паливом ти хоч і не побачиш світ, але понюхати точно зможеш. Минулого року UPG вперше в історії України завезли американський дизель, який вироблено на високотехнологічному заводі однієї з найбільших нафтових компаній Північної Америки – Валеро. Валеро, заливай повний бак! UPG – якість без компромісів. У тебе є ютуб-канал під назвою Ліжник ТВ, де окрім твоїх пісень та кліпів можна побачити кумедні відео з різними новинами. Питання, якої новини не було в відео під назвою «Спорт»? Варіанти відповідей. Водіям заборонили вмикати музику в громадському транспорті, Євробачення 2023, закінчення пандемії ковід або жіноче купе від Укрзалізниці. Блін. Спорт. Це ж з останніх відоші. Бо я вже зараз не знімаю відосики і ліжник. Це десь було цього року, минулого. Тобто Євробачення 23, там логічно, що могло бути, я не могла не прокоментувати. Жіночі купе Укрзалізниці. Мені здається, що щось таке пам'ятаю, що я теж, це теж з актуальніших. Пандемія. Блін! Водіям заборонили вмикати. Це все було. Але не факт, що це якої не було відео під назвою «Спорт». Да. Це принаймні вмикати музику в громадському транспорті. Так, в тебе, якщо що, в тебе є підказка. Право на телефонний дзвінок. Угу. Ага. Да. Так кому, блін, я позвоню? Ні, у мене саме є тому я зараз один фанат. Сказав. Тільки не знаю його номер. Я знаю одного чоловіка, який просто весь час, де він мені присилає скрини, що от мій ранок починаюся з новин Ліжник ТВ. І там прямо вже новини, він 19-го року, він все одно їх дивиться. У людини ще досі карантин, да? Закінчення пандемії. Ну, мені здається, що... Блін, я вагаюсь між А і В. Сиділи на трубі. А ще яка в мене є підказка? Тільки ця? Давай, ти є, от зараз така підказка, я придумав, ти можеш мені поставити питання, і я скажу так чи ні. От ти можеш сказати мені, це А, я скажу тобі так, чи, але я добре, прав. Добре, це А? Ні. Супер, тоді це В. Абсолютно неправильна відповідь. Жіноче купе. Жіноче купе. Де? Жіноче купе. Да. Ну, все попутало в голові, я не успіваю за тими новинами. Ну, слухай, зараз ми слухаємо знову ж таки зашкварну історію. Зашкварно. Може, ще поки про дитинство щось розказати? Давай, якщо принципі, така сама, то можна... Ні, ну про гамно там стабільно кожен місяць вже потім ставалося. Я й сама прям лягала. Як корови йшли, знаєш, чекала назад. Чекала вечірку. Ні, ну нічого такого, але це теж буде, знаєш, як серця камінь. А ну, давай. Серця камінь. В мене в дитинстві було денді. Як і всіх дітей 90-х. Ну, не всіх. І ми пам'ятаємо, що ти з багатої сім'ї. Я наколядувала на денді. Да. Я наколядувала. Ні, ну була ще Сєга, але це ні, були максимальні це... мажори. Взагалі. Це Вуйко з Канади прислав, бо так просто Сєг. У мене було денді, я як сьогодні пам'ятаю, я просто колядували всією родиною просто на то денді. А було таке, що там в танчики ти хочеш пограти, а там радаки шпілять, і ти такий, дайте я, вон, ні, чекай. Ні, в мене інакше тема було. У мене телевізор це, ну як інакше, думаю, що таке саме, це просто, ну, престол.
Це іконостас. Це голова родини. І Фунай. Я як сьогодні пам'ятаю, Фунай. Хай я Фунай, а ні, чекай, це фільм з Джекі Чаном. І тато мені казав, типу, ти граєш, доки блок не нагріється. О, да, ну, типу, блок, да. Він просто підходив, отак, блок ледь тепліє, тато, все, згорить телевізор, кіноскоп садиш, а тато у мене гуцул, він ще так, збавиш мені телевізор. Він же виріжав до сухата, я кажу, та ні, збавлю, тату, тобі ти, і нас там цей, то ще трохи, всі бавлюся, я не можу помагати. Ні, тату, збавиш телевізор. І я завжди приходжу, завжди, блін, хтось вдома, я не можу пограти довше, блін, 15 хвилин, він нагрівався, він фігове то день, він за 5 хвилин вже гарячий. Там тільки заставка 10 хвилин, блін, іде там. Виключай! Єдине, що могла тата розвести на оце, стріляти в цих, знаєш? Утки. Це прям, дивися, на тато, дивися. Тато армію пройшов. Ну і я якось приходжу додому, а нікого нема. Після школи. Бінго! Я ж, типу, така, портфель нахрен, все, нічого мені не треба, їсти не треба, нічого. Просто я сідаю, блок, і за це. І я хірачуся в то, Маріо, моя любов була, просто в Маріо хірачу. Я вже доходжу там до принцеси, цей виходить, цей грибок з трусами, ну це, типу. Да. Я просто граю, і я чую, блін, щось воняє. Ну, типа, пахне смаленим. Я дивлюся, блок, блін, димить. Бляха. Я, коротше, тільки до нього підходжу, і тут просто робить телік так. Я, ну, це не передати вам розуму емоції. Це просто я сижу і так, о Боже. Це все. Що я робити першим ділом? Я беру якийсь рушником, додергую той блок. І розумію, так. Першим зараз хтось прийде, типу, блок має бути холодний. Я не грала. Я відкриваю вікно і просто вибігаю на балконі. Просто дую на блок, просто махаю на нього. Що це так? Що це робить? Я на годинник, Боже, зараз буде. Це просто жопа. Включаю телевізор, а там така одна полоска на Фунаї. Просто одна полосочка. Ну все, ну мені пизда. Що робиш? Блок остив, там умовно чую, двері типу, відкриваються. Я думаю, ну все, пиздець, серце просто вилітає. Я думаю, так, що мені найкраще зробити? Уроки. Я просто перед телеком лягаю спати на диван. Просто закриваю очі, лежу і посплю, як всередині. Як опосум, да? Просто всередині, просто, ну я не знаю, як ну це якось цей день треба пережити. Я вже якось тобі. І я дочекалася, ну тато бачив, я сплю. Ну тато першим ділом прийшов, включив телевізор з роботи, ну, понятно. Я сплю, не включу в телек. Там вже мама прийшла, вона вже щось там на кухні говорить. Я думаю, так, рано чи пізно прийдеться стати, то ще в туалет вже так хочу. Ти вже тиждень спиш там. Я, типу, встаю в туалет, тільки я от відпочив, що я встала, пішла, різко пішов включити телевізор. Це просто різко. І тільки такий звук. А я в туалет! Хто збавив телевізор? Я просто виходжу, така, світає, Боже, з туалету. А що сталося? А що таке? А тата, ти включала? Ти включала? Що з телевізором? Я кажу, я не знаю, блок холодний. Потрогай блок. Алібі одразу. Я нічого не робила. І тато, ти Боже. Точно? Кажу, та я не тато, я прийшла і заснула. Я так ніколи не спала. У нас фізкультура була 10 уроків. Я просто спала. І тато такий, ну все, телевізор мені збав. Телевізор наш, Фунай. І просто... Я так і не призналась ніколи, що це була я. Ай-яй-яй. Просто батьки. Цей день настав. Це була я! Так. Блін, ну такий камін-аут, звісно, це сильно, блін. Я просто жила з цим тягарем. Ну, на сповіді, навіть на сповіді не казали. Навіть на сповіді не казали. Ну, тому що, да, там такі вони я можуть потім. Я боюсь, що він мали передати, щось. Він тата знав, там у нас такий місцевий був один. Типа, да. Що там, типа, засланий та казачок. Таємниця сповіді це одно, но Фунай. Фунай? Фунай. Там ніде не прописано, що про Фунай не можна. Ну так, да. Він подумав, що це якийсь там святий. Святий Фунай. Великомученик. Блін, ну це така тема насправді. Тєлік, це мені здається, батьків в цьому, в гаманці носили не фотографії дітей, а фотографії телевізора. Це настільки. Ну, це техпаспорт телевізора. Його не поремонтували. Не поремонтували. І що, як ви його використовували? Він стояв на балконі. Просто хай всі бачать, що в нас є Фунай. Слухай, ну це сильно. Ваші оплески, їдемо далі.
Наступне питання. Я хочу щось вгадати. От зараз в тебе буде така змога. Скільки всього відео на твоєму YouTube-каналі? 152, 160, 167, 181 відео або 199 відео. Я ніколи не цікавилась цим, як я могла собі таке дозволити. Я хочу дзвінок. Давай, телефонуй. Я телефоную. Але маленький нюанс. Ми можемо телефонувати тільки на мобілич. Я жартую, можна. Так я маю ком. Добре, окей. Блін, я знаю, що я просто тільки недавно перейшла з мобілича. На діджус. З мобілича на діджус. У мене діджус-дует з чоловіком. Добре. А це треба, я його, блін, не попередила, що буду дзвонити. Ай, йобан, добре. Там є якийсь обмежений час? Ні. Ми не один мінут. Алло! Добрий день. Мецька, ти на динаміку, так що не матюкайся там сильно. Ти ж зазвичай матюкаєшся, як я дзвоню. Дивися, тут питання є. Заходь швиденько в YouTube, ніхто не казав, що не можна. Скільки всього відео у мене на YouTube-каналі? Подивись, скільки в нас відосів на Ліжник ТВ. Але швидко. Точно чоловіку телефонує. 160? Так. Дякую, цьом-цьом. Цьом-цьом? Так, все, папа. Я потім наберу. Це чоловік був? Так. Я завжди так само реагую. Зая, там треба щось. Це правильна відповідь. 160. Але як швидко, як він швидко. Да, дуже швидко. Ну, в нього там швидких цих закладках, да. Історія, де ти собою пишаєшся. Де я пишаюсь. Да. Ну, я тепер пишаюсь щойно. Ну, добре. Добре. Я, в принципі, пишаюсь собою завжди. Я от проснулась, вже пишаюсь. Бо тому що, ну, тяжко вставати. А я встала. Да. Це гарно, мені здається. А ти така вибаглива така, до себе. Така, да. Вообще, до життя. Ну, у мене є дуже така історія, де я пишаюся своїми приписниками. Підписниками. А ну, давай. Таке, було у нас таке сімейне свято. Чоловіка моєї сестри рідної, день народження. Ну і ми поїхали в гори святкувати. Це було прям дуже сімейно. Вони з дітьми, ми з малим, моя мама була. Нічого такого, що передбачало жорсткий бухач просто в говно. Нічого такого. І ми... Навіть діти в м'ясо просто, добре, від живчика. І от ми приїхали. Ну, просто у нас діти малі були. Я годувала малого, я не пила там. Сестра так само в неї маленька була. Ага. А вона вагітна була там навіть. Ну, мама там підтримала компанію. Ну і це взять, я вам скажу, взять на того. Ага. Кругла дата. Ну і виходить, пили алкоголь лише він і мій чоловік. Ну і тьоща, типу, там, ну вже там микнула. Ну і ми приїхали в гори. А це березень місяць і випав сніг. Десь вже кінець березня, прям здоровенний сніг по коліна, по пояс, блін, в горах. І це таке щастя. Ми там вийшли, всі сніг, діти щасливі. Ми там ліпимо снігову бабу, сніг не ліпиться, бо якийсь непонятний. Просто, ну, радість у людей, щастя. Хочеться, ну, ще більше святкувати. Ще більше. Підняти градус. Так. І от мій чоловік, боже, він мене бить. Ну, коротше, мій чоловік і от чоловік сестри Олег. І вони так прям сильно звеселились. І каже, давай, типу, робити на снігу ангелів. З радості, з щастя цього. І мені приходить в голову, я кажу, але давайте не просто ангелів, давайте я на снігу протопчу таку велику пуцку. Ви знаєте, що це означає? По-гусуйськи. Передайте там другим, хто не знає. Це то, що на парканах пишуть, але це по-гуцульськи. Велике таке прям... І я кажу, пісюн! Пісюн! І я кажу, і ти зробиш в правому яйці, а ти в лівому. Ангелів. Ну, блін, прикольно ж буде. Ну, ангельські яйця виходять. Ангельські яйця, да, типу така, да, ну, небесна пуска, знаєш, таке, щось таке, як не усі. Ну і мій Юрко, ну прям ніхто навіть секунду не думав. Всі сказали, типу, класно! Це дуже гарна ідея. Да. Ну, а діти як зраділи? А діти як зраділи, тати лежать, махають крилами, знаєш. І вони махали, а це вже так вечеріло махали, і в Юри мого було на руці таке, ну, кольцо, типу, я йому подарувала. Воно не якесь там супердорогоцінне, воно срібне, але воно цінне, ну, як подарунок. Да. Там був Юрій переможець, ми колись там його дуже вибирали. І воно десь там злітає, десь в той сніг. І типу, ми такі всі, стоп,
Не рухатись, кольцо, кольцо. Ну сніг реально по пояс, ну попробуй там знайди. І вони, кольцо, не затопчіть. І типу всі ногами, всі давай згрібати. Що вони додумують? Ми беремо лопати і давай типу шукати кольцо. Просто розчистили тим газдом, що хату тримають, стежку. Просто така виточена, ну пуска була просто оформлена ідеально. Видобули той сніг, все, ну нема. Типу ми вже, блін, весну знайшли. Ну, це не знайшли. І що вони додумуються? Вони беруть кульки там за тебе, і вони вирішили топити сніг в душі. Щоб там, типу, побачити снігу, може там. Ну, типу, умовно, все подвір'я снігу треба розтопити, щоб побачити. Але вони думають, що це геніально просто. І вони той сніг в пакети грузять. А я ж мені, типу, нормально, ну я ж, ну, типу, твереза. Я думаю, я їм поможу. Я, типу, давай, давай! Типу, ти сніг, ти, я пакети несу, ти топи, типу, заносив. Моя мама взагалі ахіревше сиділа. Вони топлять прям сніг. Вони там понаходили якісь брілки, там, ну, всяке. Но не... Порш Каєн знайшли просто. Там, там типу, копито перевернули, там кінь, знаєш. Ну, типу, шукали, ну, неможливо. Типу, настав ранок, вони прокинулися, ну, дуже так серце боліло від всього. Від всього. Голова, серце, печінка, шлунок. Руки, і, типу, потягали руки, той сніг. Там, типу, і дуже самотні була рука в нього. Я дивлюся, йому так шкода, я кажу, ну, блін, ну, воно ж десь тут, ну, воно ж явно тут. І всі такі, типу, металошукач треба. А ви такі, ми, ну, не ми здаємось. Ми йдемо до кінця. Да. Я така, де ми зараз в сраку найдемо, блін, металошукач? В горах десь, в сраці світу ми десь знаходимося, взагалі, на окраїні. Десь просто ріка, горб якийсь і хата. І я така, так же ж, в мене приписники всі тут, місцевих куча є всякі. Зараз що, що нема металошукача в людей, ну камон. І я просто записую сторіс, кажу, типу, і думаю, ну як пояснити людям, на що мені металошукач? Я довго думаю, кажу, дивіться, ми у пуцці загубили кольцо. І кажу, може хто має металошукач? Собі, або люди, уролога. Хорошого. Да. Думаю, собі, люди, що собі пуска? Що ж металошукача? Да. І що ти собі думаєш? 5 хвилин. Та просто ладно. Пише якась дівчина, ми маємо. А я кажу, а ви звідки? Ми з Коломиї. А це вже туди, в сторону Буковелі, це взагалі інші краї. Я кажу, так вам там години дві їхати, вона, нічого. Ну що, ми людям не поможемо? Я, добре. Типу, все, адреса, геолокація, вони просто на всіх парах з металошукачем шукати кольцо в пуці, розумієш? Тим часом, доки я цей, я не знаю, людей 100, напевно, в мене є, я там з Верховини, я там ще щось, я там з Франківська, я маю, боже, питань немає, я везу металошукач. Просто, наскільки, блін, я поняла, що це міні-армія. Да. Про... Вони приїжджають, відкривають двері, а вони з маленькою дитиною, десь трьохмісячною. Просто прилетіли. Та маєте Бога в серці, люди. Так, да. І такі, типу, металошукач. І чоловік, каже, блін, у вас дитина. Він каже, та нормально, ми поїхали, прокатати, подихає повітря. Ми ще на мотороллері поїхали. Вони просто приїжджають, і просто цей чувак дістає такі з упаковки. В нього такий запах. Він, типу, блін, ждав цього моменту. Да. Він колись 10 років тому купив, дружина. Нахіба він побачиш? І вони просто дістають це 5 секунд, просто піп-піп-піп-піп, кольцо! І все, це було таке свято, боже, і вони, типу, прям, ну, святкували кольцо. Це день, от є день народження Олега, на другий день Юрія переможця. От така от, я пишаюсь клас. Просто цією. Клас. Гарно, гарно. Це вам все, це все підписникам. В тебе є дуже крутий трек, записаний разом з Альона Альона, який називається «Наше золото». Боже, «Наше золото», «Наше кільце» треба було записати трек. «Золоте кільце». «Золоте кільце». Питання. Вага одного із самих великих золотих самородків дорівнює 72 кілограми. Цьому самородку присвоїли ім'я. Яке ім'я? Альона, Альона. Да. Добре, зараз
Итак, варианты. Варианты, конечно, ну, просто перфект. Здравствуй, незнайомець. Вариант А. Вариант Б. Великий трикутник. Вариант В. Світовий монстр. Світовий монстр – це та піська, в якій кольцо загубило. Світовий монстр. Варіант Г – заячі вуха. Або варіант Г – плита Холтермана. Це щось з Гаррі Поттера. Гаррі Поттер і плита Холтермана. Остання книга. Це остання вже книга, так. Самородок. Самородок. Це хіба не той, хто талановитий, народи там на скрипці грає? Ні, ну це в нашій країні, а там, де золото шукають, то там в них трохи інше. Те, що на скрипці грає. Те, що на скрипці грає, це маленький єврей. Так, добре. 72 кілограма. Здрастуй, незнайомець! Бо ти такий викопав 72 кілограма. Здравствуй, незнайомець. Добрий вечір, хлібороби, да? Можна було ще так назвати. Ну, типу, я не думаю, що це здравствуй, незнайомець, бо вони ж побачили, що це золото. Це не є вже незнайомець. Це вже знайомець. Ну, да. Ну, типу, ти бачиш це золото, чи ти вже типу, давай ще варіант один допишемо. Здравствуй, знайомець. Типу, трикутник. Типу, якщо воно зразу трикутником вилізло. Да, це ці масони підкинули просто. Да. Да. Це серйозне питання, це треба потримати. Світовий монстр. По суті, ніби ні. По суті, ніби ні. Заячі вуха, думаю, що ні, тому що, ну, що це за назва? Це щось з Камасутри точно, якась, типу, там, пакетик з чаєм, заячі вуха, це якась така штука. Заячі вуха – це Фаріон без лівчика. Бляха! Ой, блін! Це, знаєш, що просить аналог до нас, то ж є вуха з панеля. Ну, да. Чому ми будемо чужорідні? Да, вона ж топить за нашу. Так, от, заячі вуха. Це заячі вуха. Страшно, блін. Потім заячі вуха. Плита Холтермана. Це дуже красиво. Ну, звучить? Класно, звучить, да. Я прям, як ще побачив золото, ти що сказав, великий трикутник, знає, трикутник. У нас на Гусущині трикутник, що щось називають трикутником? Що хто знає, напишіть в коментарях. А ну, вже такі байт на коменти одразу, да? Давайте. Байт на коменти, це на мій канал більше, знаєш, на Ліжник ТВ, а там зразу трикутник, і половина людей не розуміє, в чому справа. У нас є, до речі, така тема, взагалі там гуцулів статеві органи. Чоловічі і жіночі позначати якимось дуже... Взагалі, в гуцулів окремий пласт культури на цьому. Вони готові, блін, написати мільйон співанок, прям заточених конкретно на ці два слова. І вони придумали мільярд синонімів до них. І що з цим пов'язано? Тому я вже вам якби підказала. Ну, трикутник, да, то вже тепер вже більш зрозуміло. Я хочу, щоб це була плита Холтермана. Але якщо вони взяли по-іншому, то вони дурні. Ну, я тобі так скажу. Вони дійсно... Дурні. Тому що це «Здравствуй, незнайомець». Та ну нафиг! Да, прикинь. «Здравствуй, незнайомець». «Здравствуй, незнайомець». Я теж здивувався, але да, це дійсно правильна відповідь. Чекаємо історію. Історію. Добре. І є історія про Євробачення. О! Така трошки, ну не цей, але вона така вийшла... Блін, я в ній ніби трошки і пишаюся, і трошки дуже не пишаюся. Це ідеальна історія. Це можна, знаєш, і туди, і туди. А хай... я так і ту скажу, дві вкупі. Да. Да? Там ж немає. Коротше, коли почалося Євробачення в минулому році, коли я брала участь на відборі, були жорсткі блекаути, просто ці жесточайші. Перший день, коли ми заселилися, ми десь в Шевченківському районі, правда? Збили шахіт. Прямо від нас недалеко. А, я думав, ви збили. Ми, звісно, ми. З незнайомцем, блін, просто запустили. І ми збили шахіт, і блін, взагалі якісь такі нерви від цього всього були. Ну, типу, це і так, така стресова історія. А тут, блін, шахіди літають. Це тобі не Франік. Тут реально вони літають. Це не то, що там, а ти чула, що у нас шахіт? Та не було. Та був. Та то не шахіт, то якесь ти. Ей. Я швиденько, мене знайомо зараз в Ужгороді, і я щось там кажу, щось розмовляю з нею, кажу, ну то вже пізно буде, то вже комендантська година. Вона така, що? Я кажу, слово? Ну я потім приїдете, я вам розкажу. Ні, ну в нас є там комендантська, ну шахіди там, ну умовно ми... Виглядаємо, думаємо, може будуть. Дивись, то шахіт, та то лелека.
І, ну так, прикинь, тепер дітей шахіди приносять. Чужих. Чужих, так. І взагалі, кажу, це така була стресова історія. І ми лишилися, типу, там були репетиції. Ми могли поїхати додому, щоб трошки якось в рідний край, до свого коріння. Але в нас там прямий ефір на радіо, і треба бути присутнім, коли ти вперше заявляєш трек на Євробачення. Да. І треба бути присутнім. І типу нам там попередні дні сидіти нафік не впало, але вже не хотіли їхати, бо це ж 12 годин їхати, 12 вертатись. І ми, блін, відсиділися в Києві, оце щось, блін, не походиш ніде, все виключно, ну така нудятіна була. І вже я оце зранку прокидаю, щось була якась репетиція допізно, чи я не спала допізно, фіг знає, дуже хотіла спати. Ми зранку встаємо, і нам на Хрещатик якийсь там, вулиця Хрещатик, якийсь там будинок. Ага. І я викликаю таксі, Хрещатик, що дивлюсь, що так дорого, блін, Київ сраний. І у нас уклон 20 гривень, блін, тут. І я викликаю це таксі, і, ну, і що далеко так, а ми Шевченківський район, Хрещатик, ніби не так далеко мало би бути. Я там не сильно орієнтуюсь, ну окей. Ну все, ми сідаємо за нею. В таксі. А, і що, блін, спізнюємося, бо дивимося, що там пише, що він довго їде. Ми дзвонимо, ми трошки спізнюємося. Не проблема, не проблема. Нам кажуть, головне, прийдь. Я ж там намарафетилась, все, костюм. Ці два дні спеціально для цього ефіру. Все, ми сіли в таксі і просто нас у шати так повирубувались, коротше, в таксі. Просто видрубались, їдемо. Я там десь око одно відкрила, десь, блін, хати, так, ну, ніхіра собі Хрещатик. Людей нема. Типу, Хрещатик спустів, так, все, все, далі їду. Все, приїхали, ми типу, відкриваємо очі. А ми, блін, просто якийсь паркан, якась хата. Це тут. Ми такі, в смислі? Хрещатик? Хрещатик? Хрещатик 28 там? Да, Хрещатик 28. Кажу, та виходимо. Ми виходимо, блін, просто там собака гавкає. Я кажу, та ну нафіг, блін, я розумію, що це, типу, помінялося все в Києві, ну. Ну, щоб настільки. Щоб, ну, типу, я озираю. Ну, я, типу, на геолокацію, це Баришівка, чи як це? Баришівка. Хрещатик, Баришівка. В Баришівці, блін, Хрещатик є. Бляха. І я така, і розумію, що ефір от вже, мене там нема, а з Баришівки десь хвилин 45 ще їхати назад. Ми такі, таксі! Таксі! Просто чекаємо, просто біжимо за ним всі. А чоловік якийсь був не нашої національності. І він ще дуже так говорив, дуже непонятно. Він такий, він не розумів, що ми з ним хочемо. А ми попутали, бо нам назову, а ми назову. А я ж просто на стресі включаю діалект дуже сильно. І ми попутали, ми значили на влаги, Хрещатик. Він поняв, нам десь треба їхати. І це дзвонить, ми кажемо, ми спізнимося ще на годину. Вона каже, та типу, все, в нас наступні гості, ну це ж ну, ефір. Беляха каже, добре, давайте. Кажу, думаю, що ми пояснимо, що ми такі тупі, що ми не побачили, що це, блін, Баришівка. Що ми не побачили в дужках Хрещатик Баришівка, блін, і що там було 500 тисяч гривень дорога 10 хвилин їхати. Ладно, я кажу, а в нас воно мені подобається такий зразу, типу, та все нормально, все нормально. Ну, типу, видихни, просто видихни, просто видихни! І ми їдемо, і я кажу, давай дзвонити. Мережі в Баришівці нема, це, типу, блекаут, і так вона хренова. Ну, да. І цей каже, ми вас до заправки, і він ще так говорить, до заправки. Добре, до заправки скільки? 20 хвилин. Каже, 20 хвилин ми виходимо в ефір. Ведучий просто якийсь янгол божий, каже, та добре вже, виходьте, ну вже так, ну вже щось сталося. Типу, що ти боїшся, фінки, срачка, не знаю, ну кажи, що хочеш. Кажу, не можемо приїхати, не виходь. Ми просто під'їжджаємо до заправки, мережі нафік нема, взагалі. От ти лови, як хочеш, тоді ж не було. Вона каже, але треба, щоб ви позвонили в Телеграм, бо гарна якість зв'язку, типу, треба Wi-Fi. Я просто вилітаю, Wi-Fi, який Wi-Fi на заправці, є Wi-Fi, вона це дзвониться, і в ефірі там, це національного відбору, я, слава Ісу! І воно щось там ловить зв'язок, ми договорюємо, там вона включає пісню, і просто останню секунду, просто, типу, і вона каже, і ми дякуємо, і нахрен зв'язок пропадає повністю. Та, блін. Просто, і ми встигли договорити, зв'язок пропав, ну, блін, ми... Були спеціально 3 дні в Києві, щоб приїхати поговорити на цей ефір, телефону. Щоб поговорити по телефону. Це десь в полі, пам'ятаю? Ну так, да, отакий-такий. Тип, ну, але я й пишаюся. Взагалі до Євробачення і з цим зв'язком є ще одна така тємка. А ну. Коротше, ну, зв'язку не було ніде, ніякого. Типу, там навіть, я ще спочатку не роздупилась, там, як з тим Wi-Fi працювати, це все. А це якраз от перші дні тільки, коли ти не вшарюєш, коли то світло виключать. І оце була презентація «Шматок пісні» в «Єдині новини», марафон єдиних новин. Да. І ти, типу, ну, маєш вийти онлайн, все. Я всіх з хати вигнала просто, щоб навіть ніхто не дихав. Я просто ставлю от ноут і можу
щось, щоб був зв'язок. Ну, типу, ти нічого не можеш зробити з цим. Ну, просто нічого. Я підключаю телефон, роздаю Wi-Fi над телефоном, це більше є ймовірність. І ми говоримо. Зв'язок там просто отак пішов, я розумію, я там не встигаю. І там було це сурдопереклад. Ця жінка, що типу, блін, що перекладає. Я там розмовляю, вона все говорить, каже, і ми презентуємо зараз шматочок пісні, учасниці з Євробачення. І вона там починає тільки шматочок. І ця, і вона і пісню, виявляється, перекладає. А, да? Так, і вона така, болить серце, і колотить, і вона, ой, дівчата, вся коркечка не проходить. І вона не може перекласти далі цю пісню, а вона в цьому квадратику є внизу. І вона така... І я ж думала через зв'язок, що мене нема, а я, оказується, в другому квадратику була. І я просто сиджу і така... І просто угораю на цьому, і така, типу, блін, це просто це. І просто ржу, і беру телефон, знімаю її, типу, думаю, хто... потім покажу своїм, типу, ну це ж смішно, блін. А потім воно підгрузило, і я бачу себе. Блін. Ну, так трошки встигло було, ну, клас. Ну нічого. Ну нічого, переживемо. В тебе є дуже крутий трек під назвою «Довбуш». Питання. Що, Катя? Питання. Який рік народження Олекси Довбуша? 1733, 1689, 1700, 1714, 1700. 80-й рік. Блін, тепер треба задати таку тарілку в селі, що вона висіла, і там з зображенням Довбуша і роки. І циферки якісь і циферки. Там, да? Там був Шевченко, Франко, Довбуш. Я знаю, що в 700-х роках він там уже опришкував. Так. Але в яких? Там умовно, мені здається, що там якось позначають 1700-й, 1700-й. Блін, я без поняття. 700... Ну, от десь там він був. Добре. Якщо він в 700-х опрошкував... 1689-й відкидаємо одразу. Чого? Да. Ну, це неправильна відповідь. Серйозно? Я тобі допомагаю. Серйозно? Да, да. 89-й прибираємо. Супер, це дуже-дуже добре. Це прекрасно. Далі все понятно стає. Дивись, буквально три варіанти. Буквально раз, два, три, чотири, да? Давайте, треба якусь логіку. Треба дати логіку цьому всьому. Олекса, Довбуш, скільки був? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, тридцять третій. Я думаю, що 1700-й. 1700-й? Ну я не знаю. Ні, мені подобається. 14-й. 700-й. Терези, блін. 700-й. Давайте 700-й. 700-й. Давайте. От інтуїція жити... підказує 700-й. Підказую. Підказую. Хочу, щоб так було. От треба завжди слухати інтуїцію, тому що це правильна відповідь. Та ну! Да. Чим жила Копришківська кров? Гей! Правильно, 1700. Слухай, десь там на під головного, не знаю, який там шар, десь там відклалась та тарілка. Це дуже добре, тарілку заглядати. В тарілку заглядати. Ага, історія, треба, де ти пишаєшся. Де я пишаюся? Де я пишаюся? Де я пишаюся? Добре. Добре, в мене є гарна історія. Давай. Ні, в мене є багато, ну хай буде ця. Якось одного дня, просто прекрасного літнього вечора, коли тепло. Це коли ще не було комендантське, ми гуляли до ночі. Це була ніч. Таке було ніч, колись, я пам'ятаю. Місяць. І я вертаюся додому, і біжать два пса. Біжать собі два пса і гризуться собі. Там, гризуться дуже сильно. Я почекала, щоб ці пси прям перебігли, бо вони ж гризуться. Ну так. Да. І пішла далі спокійно. Я йшла своїм майбутнім на той час чоловіком, ми собі йдемо, і просто я чую просто такий хап за ногою, і цей пес просто повернувся і вкусив мене за ногу. Причому так до м'яса. І побіг. Це не пес, це сука якась. Сука така. І я просто така, та ну лов! Це дуже боляче виявляється, якщо пес вкусить. Це дуже... І він, в мене досі навіть шрам лишився, там прям вп'явся так зубами, кусок м'яса вирвав. І побіг. І побіг, блін, вдаль просто. Це було, це я не знаю, що це було, що його провокувало. І я така, і якимось таким дивним чином, ми через дорогу від лікарні.
Так це їх були, це їх пси натреновані, вони щось клієнтів мало було. Але я на стресі кажу, визивай швидку. Кажу, визивай швидку! Просто, але в мене є така штука, я, типу, коли щось стається, якась дуже, я дуже максимально збираюся, я така, визивай швидку. Визивай швидку, блядь, бо мене пес вкусив. І не викликає швидку, швидка просто робить так, приїжджає. Ні, просто двері відкривають. Ми тут! Так, під'їжджає до нас. Добре, що ми там нічого не чіпали, там, не промивали. Там. Вони там, виявляються, якось раз спеціально люди, вам на замітку, культурно-просвітницька програма. Самі, як пес вкусив, нічого не чіпати. Вони там спеціальним якимось розчином промивають, що вбиває, типу, на випадок, якщо він був скажений. Ну, ага. Це ще не точно, що це поможе. Але якийсь відсоток. Так. Ну, да, ми бачили Арістовича, це взагалі не допомагає. Ну, от ми це все, мене відвезли в лікарню, ну, все там поставили перев'язку, ми заходимо до лікаря, всі такі, та нічого, все нормально, всі такі усміхнені, всі там просто ніч, люди трошки, може, спати, хотіла я тут з цим псом. І лікар такий пише, там, картку заповнює, і такий, ну що, пес косив, та пес на той пес, щоб кусати, добре, що не корова. І мене, я така, але ви можете померти через 10 днів. А я така, що зробити? Померти через 10 днів. Вам що, ге-ге-га-га тут в лікарні? Ви що, не знаєте, що таке сказ? І такий, фух, і така стаття сказу. Люди вмирають, 3 дні у вас є на то, чи пес здохне, чи не здохне. А я така, просто пес, просто я йшла додому. І це, ну, професійний лікар просто, вищої категорії. Ви помрете через 10 днів. Я кажу, а що робити? А вже він впевнено це каже, вже стверджує. Є варіант тільки. Маю чоловічка. Я тобі кажу, ну, є варіант, що, я кажу, що зробити, щоб, ну, щоб не померти, я би не хотіла вмирати. Він каже, ну, дивіться, значить, ми вам можемо колоти вакцину від сказу. Але це теж дуже-дуже тяжка вакцина, яка садить печінку дуже жорстко, і від того навіть можна померти. Я кажу, типу, що це? Що по оптимізму, дядя? Що, типу, без вихід? І він каже, а потім такий, ну, я думаю, у нас франківську сказу нема. Я така, я не впевнена. І він каже, ну, кажу, ну, що робити? Він каже, дивіться, ну, що робити, що робити? Пса шукати. Найдіть пса. Я кажу, та як його, блін, найду? Він просто біг вулицею і десь побіг якийсь рижий пес. Він, рижий пес? Ви вже знаєте, що він рижий. Я така, ні, та рижий, ну, я кажу, як? Він каже, беріть кубасу, йдіть по вулиці, шукайте пса, каже мені. Це якийсь просто прикаліст, мені здається, цей шут. Кажу, ну, ви жартуєте? Кажу, ну, добре, допустим, я найду, він прям прийде, я його впізнаю. З фотороботом. Зуб відбито там цей. І кажу, що далі з псом? Далі 3 дні за ним спостерігайте. Я кажу, як? Та це, типу, це не мій пес, ну, що додому його брати? Ні, дивіться, ходіть, дивіться, як він себе поводить. Я кажу, а що? Ну, якщо він тікає від світла, ви в нього фонариком світіть. Якщо в нього шерсть найожилася, то він вже такий, вже є ознаки сказу, ви за ним спостерігайте. А якщо він вмер, то він скажений. Якщо він шарія дивиться, то він скажений. Покажіть йому відео. Да. Я така, добре, умовно, ми знайшли пса на кубасу. Я в нього свічу фонариком 3 дні. Він не здихає. Він не здихає. 3 дні не здихає. Що мені з ним робити? А, ну якщо він сам не здохне, ви його до нас приведіть, і ми відріжемо йому голову. І що? І ми просвітимо спеціальною такою рідиною, чи в ній там є, щоб знати, чи в нього був сказ, чи ні. Я кажу, бляха, я просто це йшла додому. Що, блядь, за лікарня така? Я просто йшла додому, кажу, що робити? Він каже, але франківську сказу нема. Але франківську сказу нема. Але, ну, дивіться, вам рішати. 10 днів. Смерть. Думайте. Я просто... До речі, ліхтарик і ковбаса. Ліверна, свіженька. І він це видав цю інформацію про пса. Я просто йду додому і охерюваю. Думаю, блін, вакцина, там, коротше, колоти її 6 місяців. Це 40 уколів. Ні, це вже інакше. Це, типу, там в плече колять, якийсь там кожен період часу. А-а-а. Ти приходиш на вакцинацію. Це умовно, якщо в тебе друг, може буде сказ. Да. Якщо ти пса не знайдеш. І що я роблю? Я, блін, цілу ніч не сплю. 10 днів. Він мені сказав, 10 днів. Я, блін, купляю кубасу, блін, думаю, ну, куплю.
Може він мені дав схему якусь робочу, я ж не знаю. Я купляю кобусу, йду на ту вулицю, як там дура стою. Пес, типу. Ну що я роблю, блін? Йду, ніхто не йде, ні пес, ніхто. Просто, я там якось погодувала кота. Потім думаю, ладно, знаємо, чи є сказ, взагалі. Дзвоню в ветеринарну клініку якусь, умовно, державну. Да. Кажу, добрий день, дивіться, така ситуація, скажіть, будь ласка, чи є у Франківську сказ? Вона, та в нас от тепер жінку вдома, домашній кіт покусав, скаже, жінка вмерла, діти її вмерли, всі вмерли. Що ви теж? Ми колемося від сказу кожен день. Коліть, навіть не думаю, коліть, це нормально, взагалі. Коліться собі на здоров'я, все дуже добре. Кажу, добре, все, понятно. Просто прибігаю до нього, кажу, все, коліть, все. Я... А в мене, блін, вже такий мандраж середні, це фігово, то погано. Мені б ще за що кіт трубку підняв. Так, да, скажений. І ми просто сидимо, кажу, все, коліть. Це набираю цей укол з вакциною, і такий, ну, назад дороги нема, ти що розумієш? Кажу, блядь, наче морфіус якийсь, блін. І він мені каже, просто колить цю вакцину і каже, і 9 місяців не можна алкоголь. Ах, і я така, ти скотина! Краще вмерти! Ну, така от історія. Да. Я забула уточнити. Весь цей період часу мені мій чоловік майбутній стелив на підлозі і клав миску з їдою на землю. І такий воротник купив, да? На голову. Круто, ваші оплески. В нас останнє питання. Звучить воно так. З самого дитинства ти не тільки співаєш, але й граєш на скрипці. Скульптор зі Швеції створив унікальну скрипку із каменя під назвою «Чорний дрозд». Питання. Як звали цього скульптора? Варіант А. Ларс Віденфалк. Варіант Б. Карл Міллес. Варіант В. Томас Хетт. Варіант Г. Юган Тобіас. І варіант Г – Стефан Френсон. Ну, це так. Ну, на розминочку. Другий як клас. Звали скульптора. Як звали скульптора? Я, в принципі, ні одного скульптора не знаю в житті, в світі. Я, може, когось знаю, може, я вже просто думаю, що це... Карл, Лар, Томас, Юган, Стефан. Звідки він? З Швеції. Швеції. Давайте якесь таке ім'я. Стефан, Стефанія, Калуш, Франківщина, Фіїнка, Гуцули, Скрипа. Стефан Френсон. Нема варіанта Олег. Сказала би Олег, да? Так. Я просто розумію, що приємне ім'я. Стефан, Стефан. Та Стефана нема дома, це в добуша. Це дуже все підходить. Так, да, підходить, але не для цього питання. Ларс. Правильна відповідь – Ларс Віденфалк. А ви, типу, все на А заклали, да? Всі, ну, правильні? Я... Типу, ви прям не парились. Правильне А, всі решта неправильні. Ну, було, Даші, в нас А. Ларс – правильна відповідь, тому ми чекаємо… Це майже Кланус. Так. Да. Теж можна було, в принципі, так. Да. Так там і скульптура така, така собі. Да. Чекаємо історію якусь історію. На фінал. На фінал. Блін, от ви мене, звісно. У мене є дві такі, що в моїй пам'яті. Можна і дві. Скажіть, да дві? Да, звісно. Є три. Можна і три. Є 10. Добре. Ми, якщо що, звідти виріжемо, ставимо випуск з Мішею Крупіним. Ну, є історія. Там з заставками хвилин 15, тому... Я просто під ту музичку на заставці, я її вважаю. Є історія про початок творчості Фіїнки, про концерт. А є ще навіть, коли Фіїнкою не пахло, про корпоратив. Що вам розказати? Давай, в хронологічному порядку. Ну, давай. Давайте про корпоратив. Давай. Блін, це таємниче світло. У нас така викладачка була, до речі, в Інституті мистецтв. Вона завжди кричала, додай таємничості на сцену! Це був Буковель, Новий рік. Буковель, Новий рік. І ми, як і всі студенти театрального факультету, були Дідом Морозом і Снігуркою, і це був наш найкращий час заробітків, який тільки може бути, да, для студента. І я просто ждала цього дня, як ніхто і ніколи. На півроку вперед можна так, було так, заробити. Так і заробляв. Типу, ти просто жив за ці гроші все життя потім. І до нас звернулося один з готелів, сказав, у нас дуже унікальний корпоратив.
Ми хочемо, щоб в нас, це навіть не корпоратив, це просто буде Новий рік, будуть приходити люди, щоб Дід Мороз і Снігурка були в рок-стилі, типу рок. Ага. Типу Дід Мороз в косусі, це типу не Снігурка, а щось таке під Снігурку, щось таке непонятне, там коротка спідниця, може шкіряна, щось там, типу рок. Ну все, нам не все одно, там, типу, нам працювати годину, там, півгодини до і після там, 12-ї. Це найкращий час в житті. Ти прийшов, люди п'яні, веселі, все, ти поскакав з ними там щось. Ну це прям, ну всі, хто працював, знають, що це ізі, ізі. Да, Новий рік – це найприємніше. Найприємніше. Да. Плюс перед тим у нас було 10 корпоративів, 10. І ти вже ту програму накатав, просто вдівся, блін, в рок. В інше, да. Та, перебився. В чорне, просто вдівся в чорне, в шкіряне. Не спітніли нарешті, бо там за 10 корпоративів там не встигало. Там штин такий, що да. І ми приходимо, приїжджаємо, такі заряжені, позитивні. Єдине, в мене була температура 39. А це в мене, блін, стабільна тємка, коли в тебе там 10 корпоратів. Ну, типу, ти привик там з капельниці виступати, там в камінь нирок. Ну, типу, любий артист це знає, це нормально. Да. Ну, типу, головне, що? Гроші. Відпрацювати. Головне, що? Аванс. Аванс, це 100%. Да, аванс був. І ми приїхали, все. Ми приходимо, думаємо, зараз типу, там вечірка в стилі рок, ну, типу, там все. І там діджей просто такий, такий мінімал, просто якийсь під кислотою просто танцювати. Я думаю, що за діть, воно мене вже якось напрягнуло. Да. Типу, нічого, ну, там, щоб щось відносилось до стилю рок, абсолютно нічого немає. Фотозона з сніговичком. Я думаю, ну ладно, може там щось продовжені просто буде, може це сюрприз. Сніговичок слухає Курта Кобейна. І по музиці там, я думала, в першу чергу, типу, музона атмосфера. Ну, по музиці прям, ну, взагалі не рок. Прямо і таке специфічне не для всіх. Ну, ладно, окей, там люди сходяться, все, ми там чекаємо свого виходу. Ну, я не знаю просто, це, що кажуть, пороблено, щось нам підлили десь, як нам скажуть. Просто цей захід спочатку був проклятий самого. Ми виходимо такі, типу, має, блін, в руке ж там музика, ми там появляємося, у нас феєричний вихід. Блін, просто цей діджей дає свій цей він рішив, що, ну, не канає наш вихід. Там, блін, було там був номер під, там був спеціальний, ну, йому не підійшов. Починає грати там типу, ну, умовно, як ACDC, і він накладає зверху. І просто ми виходимо, такі, типу, в чорному. І, типу, починаємо під цю двіжуху. І, типу, там я беру мікрофон, блін, як в школі на Новий рік, а він не робить. Та ладно. І я така, нічого не чути. І просто, знаєш, оце. А передайте олів'є. І просто тупо не розвертаються навіть на нас люди. Ми такі, блін. Це як сон, ти тупо, блін, в сні. А в мене ще ця температурка, я реально не викупаю, де реальність. Трохи така, да. І типу, вони не реагують. Там вже мікрофон. Це ти з Новим роком, да-да-да. Тупо ноль, ні, оп, ну нічого. Ну просто ніби, мені кажуть, там, блін, може якесь скло, шумоізоляція, я не розумію. Типу, вони не реагують. Ми такі вже до людей, типу, а сьогодні у вас буде весь веселий вечір, там, це ми вас будемо веселити, ге-ге, га-га, а встаємо всі, Новий рік, там танець, там зустрінемо, блін, я не пам'ятаю, прям програма, що там, ну, хорово, допустим, там був хорово, ніхто тупо, і там не то, що це, вони такі, типу, тупо чувак каже, під'їбись. Обожнює такі А мене такі, заходи. Юра розвертається, такі, чого? А я така. Не, він розвертається, це він тобі. І мені теж. І ми такі, блін, ну ладно, може цей столик такий, йдемо до наступного. Ми такі, перепрошую, можна ми повечерюємо? І ти, типу, що, баптісти якісь там були? Блін, це просто всі. І ти тупо як л*** в тому чорному. Я така просто на годинник така кажу, 5 хвилин пройшло. І цей, сухо, не грай! Просто він просто, блін. Він як той комар, знає, просто напрягався. Жужить, блядь. І ми вже там, коротше, вони не реагують. Ми підходимо трошки далі. Адміністраторка, да. Ця власниця, що це все реально плаче. Просто такі, ми що таке, це все, це срака. Це просто люди скаржаться, що діджей скаржиться, що є Дід Мороз. Просто жопа. Я така,
ну, давайте ми їм подарунки роздамо. Ну, типу, подарунки це ж завжди радісно. Вона там заготувала такі кульки новорічні, а в кульках там носочки, там шкарпеточки, там якась мандаринка, цукерочка, щось приємне, якісь. Ми просто підходимо зараз, ми всім там і діти були, і ми просто даємо подарок, віддаємо подарок. Вони такі, та не надо нам подарок, типу. Просто всі. Боже, кажу, що це вогони. За люди? Там просто якась жінка, блін, з жалості взяла була ту кульку і така. І то з таким. Дякую! Просто очі три рази туди завернулися, блін, в поясницю. І вона така, ну такі, я не знаю, на години, блін, пройшло 7 хвилин. І воно просто вічність триває. Ця адміністраторка просто каже: включіть попси, включіть, і включіть їм, хай там Новий рік, типу якось включіть. Це включає всі. Виключіть! Ви можете, прям люди жаліються, виключити. Будь ласка, ви не підходить, ідіть, дякую вже. Я кажу, та все, та це, типу, все, ну, люди не хочуть, ну що ти зробиш, що не напрягаємо людей? Ця плаче, ідіть, що зробіть. Каже, я придумала, ми зараз виведемо шеф-повара, і він приготує, типу, щось для людей, вони будуть дивитись, а вони не хочуть нічого дивитися. Шеф-повар, оказується, взагалі, блін, ніколи в житті таке не робив. Його просто вивозять з якоюсь качкою, і він блін, просто 40 хвилин просто нарізає фрукти на качку. Поливається все бензином, підпалює і дивиться. І воно горить, і цей... І ми... Я просто додивляюся, типу, година, і просто так на картку. Цик-цик, я така, ура, блін! Кінець історії. Ми, ну, реально, це, типу, стрес. Ти, типу, виш, ти нічого не зробив. Ми виходимо і встаємо, типу, на вулиці, подихати свіжим повітрям від нервів. І напис перед готелем. Вечір, новорічний вечір. І це адмінки завтик. Без Снігурки і Діда Мороза. І всі люди прийшли спеціально, бо нарешті був заклад, де цього всього не буде. Спокійно можна посидіти, да? Ох, от блін. Такий, типу, фейл був. Да, блін. Ну, але ну, головне що? Результат. Головне, що денюжка капнула на карточку. Оце головне, да. То ми що могли, то робили. Да. Молодці. Але цим можна пишати, що ви дотерпіли, ви дожали своє. Качка горіла, ми плескали. Так причому, що вона просто, він дивився, як вона згорить до кінця. Разом з закладом. Вже круто, супер, дякую. Дивись, можна ще одну розказувати? Звісно. Ну, хорошо. Це така буде. Я не знаю, наскільки вона. Так, да, бонус. Бонус, окей. Бонус трек, це знаєш. Блін, ну це таємниче звіло, але я не можу. Ну воно витягує душу просто. Коротше, це було на початку перші виступи вже як фіїнка. Да. Коли я собі і адміністратор, і все, що хочеш. Всі так, через це буде. До мене в райдері була вода. Да. Просто. Попити дайте нам все. Просто в райдері не бийте. До речі, блін, тут дуже підійшов. А, да? Все. Ну і це таке місто, маленьке містечко, я його називати не буду. Хоча я вже одного разу цю історію розказувала, мені здається, що там вже, блін, всі знають, що за містечко. І це як було в них, типу, як День міста, чи якась така, якийсь фестивальчик. А це якраз після, да, всі фестивалів, куча було, літо фестивалів, просто таке. Чи день незалежний, ну я не пам'ятаю. Літо, тепло, жара. І цей організатор, він, типу, як від культури там в цьому місті, там в адміністрації цій сидить районо. Ага. І він звернувся такий до мене. З залисинами, такі, з портфельчиком такий. Да. Він звернувся, щоб, типу, щоб фіїнка, дуже нас вас люблять в нашому місті, щоб ви, типу, виступили, прям вашу творчість. В них там була якась коляда, вони робили там пародії на Ліжник ТВ, там якісь платформи. Ну, прям їм там це їхня собі. Тема. Я прям там хайлайтер вечора мала клас. Бути. Коротше. Хайлайтер вечора. Ну, і, але він десь за місяць до події починає мені активно писати, що ви маєте рекламувати подію нашу. Я кажу, ну, типу, добре, я скажу, що я вас буду там в сторіс. Раз. Ну, два. Він прям, ні, одіньтесь в гуцульський костюм і запишіть відео, що ви приїжджаєте до нас у місто. Це все не так просто. Ви маєте все цей записати. Я така, ні, дивіться, ну, я вам зніму, звісно, ну, не в гуцульському там костюмі. Типу, дивіться, зараз ми хочемо, щоб ви зняли на фоні Ліжника. А там... І він мені прям режисірував.
кожен раз. Я так, блядь, що це за тіп? Типу, щось дуже багато цей. Потім там, типу, я десь в сторіс, він робить такий кривий скріншот сторіс, де я там прям зависаю, і він такий, Фінка, скоро в нашому місті! Типу, там така голова криво вирізана, типу, я там на цьому, і така, блін, просто на якомусь... А! Вони ж, типу, це моя любима історія. Багато хто з людей думає, що Фіїнка — це не псевдонім, а це моє прізвище. Ірина Фіїнка, типу. Як Ірина Федишин, це Ірина Фіїнка. Фіїнка Ірина Ярославівна. А хтось, а дехто думає, що це ім'я моє там, да. Фіїнка. Ну, коротше. І це Ірина Фіїнка у нашому місці. Зустрічайте там. До зустрічі з Фіїнкою залишилось 10 днів. І це реально кожен день він, типу, кожен день в сторіс. Я тільки відкрию, і там, типу, оце відео кожного дня, якісь ці і пости прям всюди. Ну, блін, ну людина займалась рекламою так солідно. Причому достатньо було одну афішу, бо там, блін, все місто прийшло на той стадіон там і все. Ну і за день до він дзвонив. Алло. Дивіться, Іра, він завжди дуже, дуже важна людина. Він завжди говорю. Іра, дивіться, такий момент, моментик. У нас ви будете деруни, а ще пюре. Нам треба уточнити. Нам треба уточнити з командою. Я така, а ми можемо на місці вир... Ні, десь у нас є кафе. Яке, блядь, на місці? Яке на місці? Це я деруни. Маю написати пост. Фіїнка їла деруни. Типа, ви будете деруни чи пюре? Я кажу, я подам на місці розмір. Ні. Дивіться, нас там готується все наперед. Нас серйозна цей. Ви маєте... Організація. Кажу, я не знаю, може, кажу, в мене в той день не підуть мені деруни. Може, я не знаю. Ну, дивіться, ну, добренько. Тоді я на себе. Тоді добре? Тоді на себе. Я вам пришлю меню. Під страх ріс. Дедлайн 2 дні, щоб ви подумали, що ваша команда буде їсти. Є налисники з сиром, з м'ясом, деруни, пюре. І добре. Я кажу, дивіться, нічого не треба. Типу, ми виступимо, поїдемо, то недалеко. Нам головне там воду на сцену там поставте, умовно, дайте перевдітись і все. Окей, добре. Я вже розуміла, що тут завжди попахувало не тим чимось, чим має бути. Він просто задрачував. Ну і ми, типу, приїжджаємо. І він, типу, нас має зустріти. Там на стадіоні та вся двіжуха. Він сідає в машину і такий до нас, типу, щоб нас провести. І такий, добре. Ну що, поїхали до мене? Куди? Куди? Та додому. Деруни їсти. А ми такі, що він? На пляцки. А пляцок в нас — це торт. Я знаю, так. Да. Які пляцки? Мама спекла пляцки. Мама вас дуже сильно любить. Мама спекла пляцки. Ми поїмо пляцок і далі вже будете виступати. А я така, я не хочу пляцок. Мама спекла. І я, в нього погляд, ну, такий крінжовий. Мама спекла пляцок. Ми такі, ти розумієш, а я, що якщо давайте ти зараз... ми після концерту пляцок поїмо. Бо я перед, ну, не люблю, коли наїстися перед виступом. Ну, добре. Тоді після... І він дуже завжди задиханий. І він мені просто в останній момент каже, дивіться, Іра, це важливий момент. У нас мер міста нашого дуже культурна людина. Дуже. Він прям... Ну, він синонім слова «культура». До речі, я мер. Він просив, щоб не було зі сцени слів «пуцка», «потка», те, як ви собі можете дозволити. Я така, так Світлану Весну треба було запросити. Типу, кажу, ви ж знаєте, що я говорю. Ви ж, блін, ви скажете, що ви фанати Ліжник ТВ, камон. Ну, да. Ну, я ж не буду на День Незалежності про «потку» говорити. Настя. Я ж теж розумію, що відбувається. А він такий, ні, ну, будь ласка, ну, щоб цей момент. Блін, він мене так цим збісив. На дракони, ну, типу, я думаю, ніфіга, коротше. Ми виходимо, і воно, типу, ці крінжа не закінчиться. Ми приходимо, кажемо, ви тут переодіваєтесь. Пішов. Я вам принесу воду. І приносить 3 баклажки 5-літрові води. Та, блядь! Просто такі от по 3... Я така, нам треба на сцені, типу, пити. Я, звісно, можу це якось обіграти. Ну, добре, питання нема. Ні, він такий, а на сцені кулер стоїть. Я, звісно, кажу, приносить нам літра, потім 0,75, 0,5, виберіть. Кажу, сервіс, типу, питань нема. І так, я тут, типу, все, ми перевдягаємося з дівчатами, з балетом, я перевдягаюся, і я реально стою в трусах, і відкриваються просто двері нараспашку, і заходить десь 10 дітей. І він такий, Ірочка, фотографію. Це син мера, це нашої вчительки, наша, це директор школи нашої, це мій малий, це... Давайте. І я така, ви що, приїхали? Просто, я реально стою просто в трусах. Я така, дайте, блін, вдінусь. А в мене від такого якогось непонятного, в мене зразу, я аж не можу, аж дармові. Я така, типу, та я вдінусь, знаєте, в штани, і я без дітьми в штанах хотіла сфотати. Але взагалі краще після концерту.
Ні-ні-ні, давайте, бо то він зараз підуть, а вони не хочуть дивитися, бо там якраз цей, там якраз конкурс відійде, там анімація, бо вони би вже цей, вже йшли, ну, давайте, давайте, давайте скоренько, що ми почекаємо, діти, не дивіться, вони не йшли. Діти просто покерфейс, і я розумію, що, типу, це нереально, це не скінчиться, доки я не сфоткаюсь з ними, я вдіваю штани, просто підходжу до дітей, фоткаюсь, і сина мера, біля сина мера ще окремо, ще фоткаюсь з сином мера. Я закриваю двері на ключ і кажу, потім просто виходжу до нього і кажу, а ви можете всю суму наперед дати? Завести сюди. Да. Ну, типу, ми розраховуємося. І ми кажемо, дивіться, ми будемо там сходити зі сцени, нам, ну, хоча б двоє людей, щоб провело там вас, я не знаю, охорону, не охорону, ну, щоб нас звели, бо ж натовп, ну, людей багато. Да. Ну, тоді в мене таке не було прописано, звісно. А він, та хто вас буде чіпати? Боже, я вас прошу, нас там. Я тут стану, буду стояти посередині, мене всі знають, ніхто до вас навіть не підійде. Я там буду під цим стояти, ніхто навіть не рушиться. А натовп, ну, не знаю, тисячі, ну, все місто просто. Ну, коли це маленьке місто, да, ну, звісно, що це свято для людей. Ну, все, я виходжу на сцену, ми виступаємо, починаємо співати, і все місто, яке так активно просто ждало, такі там пости. У мене просто хто чув пісні, типу, ну фіг, ти постоїш, тим більше це фестиваль. А це просто всі отак. І я така, до танцю! Тр-ху! І це просто кінець пісні. І всі стоять. Просто всі стоять. Я така розвертаюся до дівчат. Я тупо, що це за діч? Типа, ладно. Потім думаю, та ну нафіг вас кажу. Казали, що у вас місці не можна казати слово потка. Та де би я таке зі сцени сказала? Ще би поцька на сцені. І цей тип, він дуже високий, просто так дістає платочок і отак. І він там світив прожектором, знімав і тако. Я дивлюся, йому фіолі, так, у нього інсульт просто. І я така думаю... І, типу, ми там цей, і я ще все співаю, і я така, і наступна пісня, і він тако бере, це День Незалежності, і він... Ко-ля-да! Ко-ля-да! І весь натовп. Ко-ля-да! Я така, День Незалежності, люди, типу, яка коляда? А вони такі, коляду, коляду! І я така, та фіг з ним, у нас там є коляда? Кажу, є я. Окей. І ми, блін, колядуємо на День Незалежності. І це вся толпа. Просто слемиться, просто там такий кіпіш на цьому зі, просто там коля-коля-да, просто такий двіж, цей кіп просто там насипає. Я така, що відбувається? Потім я там ще закінчу якусь пісню, вони просто далі стоять у мене. І я кажу, все, дякую, і всі, на біс, коля-да. Я така, окей, люди просять, я вже пофіг, я там вже вінчую, маленький сусик не спить, не дрімає в кінці, на День Незалежності. Все, дякую вам, радості, все. Я виходжу зі сцени, така, матінко рідне, мої дівчата йдуть такі, що це було? І я просто стою на краю сцени, там є сходи, і просто якийсь тіп мене тако зі сцени, на нафіг, і в натовп, і всі, фоткай мене з нею, і це був просто розрив, це був такий кіпіш, я просто пробираюся крізь тих людей, і де цей тіп? Мене мер вб'є з боку, ну знаєш, уяви, це я просто йду, люди, всі фоткають, цей мер мене вб'є, я завтра на ковьор, що ви говорили? Що ви наговорили зі сцени? Це арт-хаус ні. І тут, типу, там в мене був мій Юра зі мною. Да. Він один-єдиний тих людей розтолкує. Просто, кажу, ми сфотографуємося, станьте на світло, хто там хотів, тут нічого не видно, просто ми стоїмо на світло. І тут просто з натовпу, просто летять дикі мати. Що ти, сука, тут став, блядь? Просто такий Юрі, гоп, оце. Хто це нахер? І тишина, ніхто нічого не каже, бідішли нахер. І тишина. І всі такі, мер. Я не жартую. Це мер міста. Це мер міста, нічого йому не говорить. І я така, так, чисто ми поїхали нахер звідси. І просто охрінь. Отакий зашкварчик у мене був. Так. Тепер в райдері вода. І не їхати в це місто. Ти мені потім після зйомок скажеш, де що це за місто, щоб Мамаріка туди не їхала. Я, конечно, якщо в неї нема коляди, може навіть не буде. Ну, все нормально. Все супер! Клас! І
Іра, ну це, звісно, бомба. Да, таке життя, це життя артиста. Я думаю, ти мене розумієш. Ні, ну такого піздіця я просто, не було. Просто поїдь в то місто. Ні, ні, дякую, я краще так. Я збоку подивлюсь. Так, друзі, а в нас є час для історії від наших глядачів. Чи є бажаючі, чи бажаюча? Да, ваші області. Історії від глядачів. Рубрика, в якій звичайна людина з залу може розповісти свою історію. Але якщо вона буде нудна і нецікава, ведучий лишає за собою право дьорнути за ричаг. Друзі, в нас рубрика «Історія від глядача». Сьогодні в нас зірковий глядач. Як вас звати? Сергій, неочікувано, що ви мене представили як зіркового гостя. Просто я фанатка цього шоу. Оплески! Чесно скажу, що чоловік нас відправив у Францію на відпочинок, ну, умовно на відпочинок, да. Сам пішов воювати. Коротше кажучи, і щоб не з глузду не з'їхати, мені потрібен був якийсь український контент, який кожен наш українець, який знаходиться вимушено за кордоном, і тимчасово, я сподіваюся, да? Треба, щоб не звихнутися, треба щось дивитися, і звісно, що це... Класно, коли це розважальний контент. І коли вийшло ваше шоу, це була прямо панацея. От знаєте, от серіал «Друзі» і шоу «Хто ти?» Це мій глядач. От так от для мене. Ні, ну правда, от серйозно, тому що... Це те шоу, яке давало мені засинати з посмішкою, Сергій. Тому що ваші жарти – це топ. І от такі гості, як Фінка. Пані Фінка, клас, ви сьогодні супер. Отримала задоволення, тому що, ну, блін, я сама авторка-виконавиця інша. Взагалі мене звати Жанна. Ну так, для своїх. А так, авторка-виконавиця інша. І саме більше зашквар в моєму житті – це то, що, в принципі, мені би хотілося вже сидіти в тому кріслі, але у мене ще не 160 відео на Ютубі. Але якщо у Сергія Пана, якщо ви десь років 50 ще готові, та на які 50? Знімати ваше шоу, то, ні, це ми зараз тестуємо, ми тестуємо. Коротше кажучи, історія, яка стосується не тільки мене, це історія моєї сім'ї. 91, ну зараз я так трішки проспойлерю свій вік. 91 рік, Україна стає незалежною демократичною державою. І через 3 роки ви народжуєтесь. Дякую, Сергій. Клас. Тож, історія моєї сім'ї. 91 рік, я була ще маленька дівчинка, я нічого не розуміла. Ми жили в реальній жопі міра, тому що це територія Федерації, ну, тобто це безумовно жопа міра. От, це десь біля Північно-Льодовитого океану, дуже далеко, де постійно холодно. Тато у мене військовий офіцер, підводник був. І його постійно нема вдома. Постійно. Тобто у мене постійно була проблема. Я казала, мама, у мене не тата, ні санок. Тому що там постійно холодно, там зима, і ти їздиш на санках, приходиш ввечері, замість того, щоб мама, щоб почистити ті санки, ну, мама замучена жінка, у неї чоловік військовий, який постійно в автономках, його ніколи немає вдома. І я кажу, мама, тобто мама каже, залиш ті санки за дверима, а це, ну ви ж розумієте, це ж Оркостан, там інакше нема, ти відкриваєш, санок нема, все. Ну я в крайніх не знайдеш, хоча ти всіх знаєш, всіх, хто живе в цьому під'їзді, але і ти навіть не бачиш ці санки потім, де вони їх збивали, я не знаю, але збиток був нормальний, тому що нічого почистити, мама каже, засікі півгодини, розтане снів, стекуть і занесеш. Ну я мала дитина, які там півгодини, хто буде там щось? Коротше, мама, у мене ні тата, ні санок. Ну що таке? Тато кожен раз приїжджав з автономки і купував мені санки. Кожен раз я виходила в двір, де крута мала з новими санками. Всі казали, ну тобто це була якась схема. Да. Коротше, кажучи, 91 рік, тато не повинен бути вдома, і тут дзвінок в двері, тато приїжджає, всі, вау, ну тут це... Ясне сонечко, це зараз як у нас в сім'ї, ми з донькою, я жінка, яка чекає плюс, ждунья безкінечна, тобто, ну, вже як є, вже сталося, як сталося, і слава Богу, що він виходить на зв'язок, і взагалі, знаєте, що хочу сказати, що давайте подякуємо нашим захисникам, ми маємо можливість зараз сидіти прекрасно, спокійно спілкуватися, тому що вони там фігачать і темряву виганяють з нашої рідної української святої землі. Да.
Приїжджає тато, і він такий якийсь знервований, і щось, ну, мама розуміє, що щось відбувається, я нічого не розумію, що відбувається. Ну, я мала дитина, що мені там, ге-ге. Папа десантки. Вот. Да? Папа, да, да, папа приїхав, це вже клас, тому що кожен раз, коли папа з автономки приїжджав, він шоколад, який ви видавали, він же ж на підлоці, служив, там шоколад, згущене молоко, там, ну, багато різних якихось смаколиків. Він це все збирав, і він потім нам це все привозив. Тобто там мішок, ну, тому що тата не було півроку, там мішок шоколаду, мішок згущеного молока, боже, ну там я вже не дуже пам'ятаю, але тим не менш. Тобто, і там, якщо їх ще десь вони там вспливали, і десь навіть швартувалися і виходили на берег, бачили світло земне, то вони навіть могли там десь щось, він мамі якісь там духи привозив, сигарети, там щось таке прикольне. Коротше кажучи, і тато якийсь знервований, вони з мамою закриваються на кухні, ну і якісь відбувається якась розмова, там крики, воплі, і мама постійно: «Гена, ну як ти міг, ну як так, тобі рік до пенсії, ну як так», коротше кажучи, нас повідомляють з сестрою, у мене сестра старша на 7 років, що ми переїжджаємо в Україну, а у мене тато взагалі з України, з Запоріжжя, і в нього там, ну досі у нас там родичі, і там вони квартиру виплачували, тобто якимось там чином, типу на виплат щось ще тоді були, такі моменти, що можна було взяти квартиру на виплати. Ми виплачували ту квартиру, що була, тобто нам було куди вертатися, і не було взагалі поняття, що ми залишаємось, тобто по-любому ми їдемо в Україну. І кожен раз, як було дуже важко, а ще таке 90-ті. Мало того, що ти приїжджаєш дорослий, там у тебе двоє дітей на пусте місце, і ти не знаєш взагалі, що робити і як бути. А тут, ну, а тут 90-ті навіть ті, хто знав, що робити і як бути, в 90-х було дуже важко. Ну, тобто це був повний зашквар, виживали просто. І були моменти дуже важкі, да? Ну, тому що жили небагато. І я не розумію, що відбувається. Мама постійно піли тата, щоб... Гена, ну от що, от як ти, як так? І я ж мале оце, воно не розуміє, мізків ще немає, і теж там хотілося курточку, хотілося там та якісь там босоніжки, тому що в ботинках жарко влітку, ну якби, ну хочеться щось, да, там, або якусь іграшку, або ще щось. І кожен раз я разом до мами, там, і тато, от як ти, от ми би там ще були би, от все. Коротше, коли я підросла, а тато мій, він дуже інтелігентна людина, він завжди казав: «Доця, ти коли підростеш, ти будеш вчити історію, ти станеш дорослою, розумною, сподіваюся, дівчиною, ти мене зрозумієш». Коротше, в чому весь прикол? 91-й рік. Мій тато військовий. Він офіцер підводних сил Північного флоту ще тоді Радянського Союзу. Да. Їх всіх викликають і кажуть: ви повинні дати присягу кому? Рашки. Федерації. Да. Тато сказав, і звісно, що не дав. І звільнився за рік до пенсії. Тобто зараз він отримує якусь там мінімальну пенсію, хоча міг би мати, ну, пенсію як людина, яка втратила здоров'я на атомному підводному човні. До речі, я була на атомному підводному човні, це дуже цікаво. Коротше, от така от історія. Тобто тато не дав присягу, і за рік до пенсії ми повернулися сюди в Україну на пусте місце, і було дуже важко, але коли був 14-й рік, я... у тата пробачення попросила і сказала, що тато, я дуже тебе розумію, і я дуже тобою пишаюся, і я дуже вибачаюся за те, що я дозволяла собі казати, що от ти там, що це за патріотизм, що ти, от сім'я голодає. Ну, коротше, це все були такі, тому я просто хочу звернутися до вашої 100-тисячної аудиторії молодих, ну, я розумію, що вас молодь, і це, я певно, виключення. Ні-ні-ні, все добре. Що якщо ви не розумієте якихось кроків ваших батьків, це не значить, що вони роблять неправильно. Просто пройде час, і ви все зрозумієте, коли станете батьками або коли будуть якісь події. Тож, отака от у мене історія. А ми в свою чергу... А ми, в свою чергу, так само, як і ви, пишаємось вашим батьком і ці оплески йому. Дякую вам, оплески Жані. Ну що, друзі, на цьому все. Це було шоу «Хто ти?». Сьогодні до нас в гості завітала Фіїнка. Друзі, пишіть в коментах, що таке фішка. Я щось погано сказав.